Спочатку поставити той забор, я ще буду тут право знаходять. Аби не дати зруйнувати дитячий майданчик, місцеві жителі вийшли на акцію протесту. Сьогодні виникла така ситуація, от у нас поприїжджали тітушки, будівельник вже почав діяти такими методами. От, приїхали сьогодні тітушки, хотіли нас тут порозкидати, то все було знято на відео. Ольга розповідає, дитячий майданчик містяни збудували саме. Хотіли зруйнувати даний дитячий майданчик. От. Представник забудовника, не зрозуміло, хто, то лі він юрист, то лі він інженер, він ніхто до цих пір не може вияснити, хто він. Наразі проти забудовника приватного підприємства «Діта» подали позов до суду, додає Оля Озмент. Висновок перевірки ДАБІ, де на 7 сторінок розписано порушення стосовно даного будівництва. Наразі зараз також ініційована нами, зараз проводиться знову ж таки перевірка. От, до кінця перевірки залишилось всього лише 6 днів. Забудовник підняв оцей кіпіш весь, тому що через 6 днів йому гарантовано скасують дозвіл на будівництво. На місці запланованого будівництва колись була свердловина з питною водою, розповідає житель цього ж будинку Іван. Я приніс 2 інфаркти, інвалід 2-ї групи, ветеран праці, дитина війни. А ці люди, щоб тут бачити сонце, а за скважину мене засипали ніхто. За словами жителя будинку Ігоря Гринчука, будівництво відбувається з порушення норм. Вісім між будинками має бути, як всім відомо, 20 метрів. Тобто він підкопав фундамент, тим самим його розгерметизував, що саме спричинило, по ґрунтові води потрапили в підвал. Директор комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник» каже, дії протестувальники заважають роботі і стільки відтягують термін завершення робіт. В них є своя правда, строїтелі, вони ж не самі підневольні, вони прийшли заробити. Вони заробили, пішли, пішли другим людям строїти. Словами Анатолія Панчука, усі необхідні дозволи на проведення будівельних робіт у підприємства є. Слова директора підприємства підтвердив Суспільному у телефонній розмові і директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич, котрий каже, що у забудовника є всі необхідні дозволи. Наразі жителі будинку на вулиці Інститутській оголосили, що їхня акція протесту є безстроковою. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.